Українські студенти кращих бізнес-вишів США цими днями зібралися в Чикаго, аби познайомитися з тими, хто вже досягнув неймовірних результатів. Як одна ідея допоможе заробити мільйони, розкаже Дмитро Анопченко. Настя – студентка славнозвісного Duke University. У 16 років одна поїхала до Америки вчитися у школі, потім сама опанувала китайську та вирішила у Піднебесній працювати. Згодом повернулася в Україну. 2 роки працювала у «Нафтогазі», допомагаючи його реформувати. Дівчина вірить, те, чого її зараз навчають в Америці, і дома знадобиться. Нас скільки? 49 мільйонів, якщо хтось кожен рішить, що можна щось міняти в своїй житті. Ну, як би, і Україна поміняється. Переконати студентів, що попри нинішні негаразди, зміни в Україні можливі. До Чикаго запросили тих, хто вже сам досяг успіху. Ось топ-менеджер Майкрософту переконує, так, працювати легше в Америці, а зробити собі ім'я та репутацію варто в Україні. В Україні, якщо вони готові на себе брати відповідальність, їм її дадуть. Їм її з удовольствием, знаєте, переложать. Ось цей чоловік із братом та друзями придумали маленький стартап, який тепер мільйони коштує. Їхні програми чи не на кожному айфоні. А команда не переїхала до Штатів, вона і досі працює в Одесі. Тепер до приморського міста з Америки їдуть фахівці, а не навпаки. Можна построїти класну історію, будучи навіть в Україні, при всіх наших складностях політичних, фінансових. Закінчивши навчання у Штатах, всі студенти мають повернутися додому. Це вимога СІД-гранту – програми, заснованої Конгресом США для системних реформ в Україні. Тільки на навчальні проекти. Тут бюджет у 5 мільйонів доларів. Адже у Штатах вважають, лише ті, кому зараз 20, можуть реально змінити країну. Ті люди, які зараз можуть позаставитися проти змін, часом відійдуть. Ми всі відходимо, і ми також відійдуть. А та нова генерація, яка має нову освіту, вони все будуть мати ті спогади і ту пам'ять Америки чи тих університетів. У найкращих бізнес-вишах Америки українських студентів поки що лише 29. Наступного року за шаленим конкурсом виберуть нових, а сьогоднішні спробують вдома створити власні історії успіху. Із Чикаго Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».